У діях тих, хто підписував транзитний договір з Росією, зокрема представник «Нафтогазу» Вітренко, чиста ознака злочину. Підпис Вітренка стоїть під транзитним контрактом з Росією. На виконання цього контракту з Росією, не на виконання рішення Стокгольмського суду, а виключно після того, коли був підписаний, я стверджую, невигідний для України транзитний контракт з Росією, тому що ставки транзиту російського газу менші, ніж були до нинішнього року. Це означає, що державний бюджет втрачає, зате здобувають чиновники. Після того, коли Росія перерахувала 3 мільярди доларів в Україну, посадовці «Нафтогазу» отримують премії 30 мільйонів гривень. Тобто, слідство має з'ясувати 30 мільйонів доларів, отримують премії. Тобто, слідство має з'ясувати, коли Вітренко підписував з Росією невигідний для українців, для бюджету газовий контракт, чи не пересідував він при цьому власні інтереси. Тому що тільки після підписання цього транзитного контракту Росія перерахувала гроші. І Вітренко, і Коболєв хочуть отримати 30 мільйонів євро, які виведуть за кордон. Ці 3 мільярди доларів, які Росія заплатила по Стокгольмському арбітражу, повинні піти виключно. І ми вимагаємо від уряду прийняти відповідне рішення. «Нафтогаз» – це державна компанія. Уряд керує через наглядову раду «Нафтогазом». Уряд повинен негайно прийняти рішення про те, як використовувати кошти 3 мільярди доларів, отримані від Росії. Перший напрямок використання – енергомодернізація, щоб люди менше платили платіжки. Внести зміни до бюджету, збільшити в 10 разів суму на енергомодернізацію, щоб люди не за свої кошти утеплювали будинки, а щоб це робилося за рахунок державного бюджету. Реконструкція теплотрас, котелень, утеплення будинків і як наслідок зменшення затрат громадян на комунальні платежі. Другий напрямок використання коштів, які ми отримали 3 мільярди від Росії, це збільшення видобутку власного газу. Не купувати імпорт газ, витрачаючи кошти платників податків, а інвестувати у збільшення власного газу, щоб Україна була енергонезалежною, щоб ми не купували ні російську електрику, ні російський газ, ні російське вугілля, щоб українські шахтарі, українські енергетики, українські газовики отримували гроші і годували свої сім'ї і забезпечували добробут українських сімей, а не російських конкурентів чи будь-яких інших. І третє, це реальне зниження вартості комуналки. Сьогодні влада розказує, що комуна 30, комуна 40% знизили комуналку. Я не бачив ні однієї людини, якій прийшли менші платіжки. Зате я отримую десятки повідомлень, де люди розказують, що вони платять сьогодні більше, ніж платили минулого опалювального сезону. Ці кошти, які ми отримали від Росії, має відчути кожна людина у своїй платіжці. Щоб ця платіжка стала реально меншою, щоб люди менше платили із свого сімейного бюджету за ці драконівські комунальні тарифи. От що мають робити ті профани, які сьогодні керують країною, сидять при владі і не знають, що робити. Ми їм підказуємо, ми їм розказуємо, і наша команда знає, що робити. Хай звертається до нас.